Коні – одні з найрозумніших тварин. За тисячі років поруч з людиною вони навчилися нас розуміти, переконують британські вчені. Як надовго подружитися з кіньми, такі ще факти про них з'ясували науковці. Дивіться в нашому сюжеті. Коні розуміють нас краще, ніж ми думаємо. Такого висновку дійшла команда вчених з університетів Сасекса і Портсмута. Вони показували тваринам зображення людей з різними виразами обличчя. І виявилося, що коні їх не просто розрізняють, а ще й тримають у пам'яті. Раніше ми не знали, що тварини можуть вловлювати навіть непомітні людські емоції. До того ж, вони їх запам'ятовують і в схожій ситуації поводяться відповідно. З'ясувалося, що коні злопам'ятні. Навіть якщо людина не зробила їм нічого поганого, а просто подивилася злим оком, навряд чи дадуть себе осідлати. Ми показували коням фотографії насупленої людини лише протягом 2 хвилин. Але результати вражають. За кілька годин, коли до тварин приходила ця сама людина, вони відчували негативні емоції, навіть якщо та добре поводилася. Аби визначити емоції скакунів, їм на тіло прикріпили датчики серцебиття. Коли тварини бачили фотографії агресивної людини, починали нервувати. Їхнє серце билося частіше. Утім, що в коня на думці, можна дізнатися і просто зазирнувши йому в очі. Хочете довідатися, як тварина до вас ставиться? Простежте, як вона на вас дивиться. Інформація, яку тварини сприймають лівим оком, опрацьовує права півкуля, яка відповідає за емоції, зокрема й у небезпечних та неприємних ситуаціях. Тож, аби зрозуміти, як кінь сприймає той чи інший об'єкт, можна постежити, яким оком він його розглядає. Дослідники встановили, коні виявилися більш вразливими, ніж вважалося раніше. Їм достатньо лише побачити ворожий вираз обличчя, аби бути насторожі. Вчені вважають, таке вміння допомагає коням розпізнавати осіб, які становлять для них загрозу. А все, бо давно живуть поруч з людьми і вже навчилися їх розуміти. Анна Філь, новини, телеканал Інтер.